Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником «Русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 грудня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 745 700 особин, за добу 1780, і поранено 2 237 100 песиголовців, за добу 5340. Танків 9486 одиниць, за добу 8. Бойових броньованих машин 19419 одиниць, за добу 22. Артилерійських систем 20976 одиниць, за добу 23. Реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці. Засобів протиповітряної оборони 1019 одиниць. Літаків 369 одиниць. Гелікоптерів 329 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19917 одиниць, за добу 31. Крилатих ракет 2855 одиниць, за добу 3. Кораблів-катерів 28 одиниць. Підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 30666 одиниць, за добу 60. Спеціальної техніки 3627 одиниць, за добу 8. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!